На вулиці Прибузькій облаштовують посадкові майданчики для пасажирів громадського транспорту, а саме для тих, хто їздить автобусним маршрутом номер 5. Від 7 липня він курсує містом та з'єднує вулицю Старомістку та мікрорайон Лезневе. Враховуючи будівництво нового палацу спорту, сподіваюсь, після нашої перемоги ми його завершимо, а також враховуючи щільну забудову подальшу на вулиці Прибузької, однозначно там транспорт потрібен. Тому що люди звикли на вулиці Прибузькій йти на вулицю Шевченка, на інші вулиці, і, звичайно, це відбувалося роками. Але ми будемо це робити, будемо пробувати, будемо все ж таки цей маршрут через Трудову і Прибузьку далі запускати. Кишені заїзні для автобусів були вже існуючі, тому зараз виконуємо роботи безпосередньо під місце для очікування і павільйонів, які в подальшому будуть встановлені. Посадкові майданчики розміщуватимуться по обидва боки Прибузької – від вулиці Свободи до Трудової. Знаки автобусних зупинок вже встановили. Відзавтра почнуть вставляти бруківку. Опісля перейдуть до інших робіт. Підготовлені роботи вже під підмощення вже бруківки. Павільйони для очікування будуть обов'язково, ну і плюс нова дорожня розмітка по Прибузькій зі змінами вже. Буде два додаткових пішохідних переходи для того, щоб люди могли від зупинки до зупинки переміщатися. І плюс зміна вже для того, щоб було можливість була паркуватися автобусом. Самі мешканці Прибузької кажуть, на такі оновлення вже зачекалися. Ну, звісно, правильно, ну а як така вулиця і немає транспорту? Тут треба робити якийсь транспорт. Ну, це треба економічно вважати, наскільки вигідно. Більшість людей тролейбусом пользуються. Якщо все в порядку, то в чому діло? Дуже добре. Я тут якраз живу. Повністю облаштувати нові посадкові майданчики планують до кінця липня. Поки що користуються технічним тротуаром для посадки, але найближчим часом виправимо цю ситуацію і люди вже зможуть на нормальних посадкових майданчиках очікувати транспортні засоби. Кожна зупинка буде мати нормальний, гарний посадковий майданчик. Згодом ми, звичайно, павільйони там встановимо, тому що це теж є елемент комфорту для людини. І я думаю, що найближчим часом повністю вся Прибузька буде в зупинках, в комфортних майданчиках, для того, щоб люди могли туди виходити, чекати транспортний засіб. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.